найпростіший, найлегший і найприємніший спосіб зміцнити здоров'я, який не вимагає ані сил, ані грошей – спів. Лікарі довели, що люди, які люблять співати, роблять це часто і з великим задоволенням, досягають такого ж позитивного впливу на здоров'я, як і ті, хто регулярно займається фізкультурою. Лікувальну терапію співом давно практикують борщівські медичні працівники. Хору ось уже 60 років. Йому підкорилися сцени багатьох міст України, а він, як і 60 років тому, вражає молодечим запалом, дзвінкоголосим співом і завзяттям. Шануймося, єднаймося і будьмо, тримаймося родинного стебла. Забудьмо чвари і себе не гудьмо, доволі нас упало із сідла. Не даймося обнятися з ганьбою, не даймося продатися брехні. Допоки ми не будемо собою, ніколи нам не бути на коні. Братаймося від серця і до серця, і з друзями ділімо хліб та сіль. А хто на нашу думку замахнеться, ми вибухнемо гнівом звідусіль. Шануймося, єднаймося і будьмо, тримаймося родинного стебла. Забудьмо чвари і себе не гудьмо, доволі нас упало із сідла. Пісня Володимира Газінського на вірші Каменюка. Єднаймося, люба родино. Українська народна пісня у обробці Степана Дем'янишина «Ой ти місяцю, місяченьку». Ой ти місяцю, місяченьку, чом так високо підійшов, ти освіти.
Вміють українці веселитися, уміють поспівати. Де ви знайдете колоритніше і красивіше весілля, ніж у нас на Західній Україні? Українська весільна пісня в обробці Богдана Мандрика «У саду калина». Солісти Віра Тесля та Параска Мисків. У саду калина, я гостю.
Красива золота клітка, чи, можливо, комфортні покої тюрми, але вони ніколи не замінять волі, широкого степу, вільного вітру, роздолля. Пісня часів визвольної боротьби. Обробці Степана Дем'янишина. Канарею, канарею. Богдан Гуцелюк у хорі 40 років. Каже, коли прийшов на роботу, так одразу й до співу. Це було в 1973 далекому році. Я як молодий спеціаліст прийшов, тут вже хор працював. Хор, до речі, через 3 роки буде святкувати 60-річчя. В 1956 році був заснований. Але хор працював так. Керівники мінялися, всяко було. А в той час в нас, як пам'ятаю, як сьогодні, йшла зміна взагалі керівництва лікарні. Головний один
одного головного випрошували, а другий прийшов. І коли він прийшов, він зрозумів, що щоб згуртувати колектив, треба що? Треба хор, гарний хор, щоб був. І він нас зібрав, поставив нам завдання добитися звання народного. І ми так і зробили. В 1978 році нам присвоїли звання народне. Ми таки дійсно ходили в народ, ми їздили, ми практично в усіх будинках культури району були, в області, ми були в Білорусі, Брестська весна, таке свято там в них було. Ми були в Києві на виставці народного господарства, ми були в Києві в музеї народної архітектури і побуту, ми були в Прибалтиці, ми були в Польщі, ми багато де були. І ще будемо. Я ще хочу сказати, що ми ще були і в Каневі на 175-річчя народження Шевченка Тараса. І там вперше ми побачили вінки з синьо-голубою стрічкою. Тоді ще то було дивина трошки, але і там ми були. У репертуарі хору поєдналося все – краса українських гір, прозорість річок та людська доброта. Останній фактор особливо притаманний учасникам хору, адже вони є лікарями, людьми милосердними і, як виявилося, співучими. Крім лікарів, медсестер, співають ще і технічні працівники, і ті, які сьогодні працюють, і ті, які працювали. І тоді, ну, це є об'єднання, і ви бачите, з яким запалом вони виконують. Це їх тішить, це їхнє життя. Якщо є бажання, це є, навіть педагоги великі казали, взагалі про навчання, а що стосується співу, то це ще яскравіше виражається. Якщо є бажання, людина розкривається себе, власне, в співі, тому що спів має тисячі і тисячолітні вік чи давнину походить. Людина співає, як зазвичай, і в горі, і в радості, і в проблемах, так як сьогодні, і спів – це є супутник нашого життя. А хоровий спів – це взагалі унікальне явище. А що зараз будемо співати, Зіронько? Та я звідки знаю мій місяцю? А давай заспіваємо «Ой ти місяцю». А давайте! Українська народна пісня «Ой ти місяцю» в обробці Івана Бідака. Ой ти місяцю, я зіронька я. Дівчина красна я, ой ти пару, ох, я дівчина.
хорі зібралися справжні ентузіасти, молоді і трохи старші. Але їхня молодість у душі – це блиск очей, це бажання передати комусь настрій, довести, що життя прекрасне у будь-якому віці. Пісня робить їх оптимістами і допомагає підняти настрій і життєвий тонус людям, які цього потребують. Завдяки пісні співаки розкривають багатство української культурної спадщини. У нас хлопці половина кажуть, якби не такі дівки, то вони б на хор не ходили. То точно. Ви будете співати доки? Доки не виженуть. Доки буде пісня гарна, доки буде настрій гарний, доки буде держава наша, Україна. Бо, знаєте, нам треба дійсно співати, нам треба ту пісню тримати, нам треба її вирощувати, нам треба її передавати, щоб воно не отримали ми якийсь перерив в тому всьому. Особливо зараз, в нинішній час, пісню треба, народну пісню. І гарну таку пісню композиторів сучасних, що маємо. Репертуар різноманітний. Це пісні українською мовою, як народні, так і авторські, патріотичного, ліричного, жартівливого характеру, старовинні козацькі пісні. І кожен заспів зустрічають на біс. Для життя успішного колективу, крім ансамблю, строю, вертикалі, горизонталі, потрібні гастролі, потрібний виїзд. Колектив живе виїздами. За останні 4 роки, які тут я працюю, у нас був всього-навсього один єдиний виїзд на конкурс, на всеукраїнський конкурс «Червона калина», який відбувся у Криму, в Алушті, в Криму, де ми успішно, так, може це буде і хвалькувато, але ми привезли єдине перше місце, яке було там. Значить, нас, і причому ми були єдиним колективом не тільки з Західної України, а і взагалі, як це, з правобережної, будемо казати так, України. А ще стараються зберегти місцеві пісні. Пісні, які вже призабулися. Вони дають їм друге життя. Скільки горя зазнала наша рідна земля, наша ненька Україна. Стільки поневолювачів перетоптали нашу землю і пролили нашої крові. Забрали нашого цвіту у рабство. Але ж людська кров не дарма падала на землю. Вона проросла сьогодні і подарувала нам красу, Україну, націю. Пісня «Краса, Україна», слова та музика Богдана Мандрика. Дитя чорно-брове, а я на плаводе.
Дивлячись на їхні сяючі обличчя, можна з упевненістю сказати, що позитивні емоції справді додають здоров'я і сприяють зціленню.